Вугледар, ми бачимо постійно для нас важкі новини. Утім, звичайно ж, віримо у найліпший сценарій розвитку подій. Та як минула доба остання на цьому відтинку фронту? Ну, насправді, жодних важких новин зараз немає, тому що морську піхоту Російської Федерації, 155-ту бригаду, розбили. Вони намагалися штурмувати наші позиції, але зараз все, ну, все добре. Тому що вони намагалися взяти позиції 72-ї бригади, також на нашу бригаду йшли, але отримали тягла, і зараз все добре, все тихо. Ну, як тихо? Ну, у вимірі нашого фронту то тихо. Тобто жодних штурмових дій немає. Росіяни зазнали поразки, і дуже важкої поразки. І, в принципі, 155-та бригада морської піхоти Російської Федерації перестала існувати як така. Тобто після цього якихось активних, за вашими мірками, як ви говорите, штурмових дій окупанти не проводили? Ну, нема кому проводити штурмові дії, тому що вони, ну, вони понесли дуже важкі втрати і в людській силі, і в техніці, в усіх своїх складових, тому, ну, зараз немає кому проводити штурмові дії. Тобто все, що вони можуть, це обстрілювати мирні міста навколо Вугледару і сам Вугледар. Так, це вони роблять. Сьогодні вони обстріляли Покровськ. Вони обстріляли Курахове, вони стріляють по Вугледару, але, ну, це просто агонія. Тобто зараз Російська Федерація, їх війська на нашому напрямку просто зализують рани і навіть не забирають свої трупи, і жодних штурмових дій немає. Ви, до речі, бачили, що Путін хвалив операцію цю десантних військ під Вугледаром, за якою ми всі спостерігали. Чому б це? Ну, я бачив, не десантних військ, а морської піхоти. Він казав, що, типу, морська піхота молодець, там, типу, там вони роблять все добре. Та, вони зробили все добре. Всі бачили ті відео з дронів, коли просто їх колони величезні розбивалися об нашу оборону. Ну, якщо так морська піхота, за думкою Путіна, діє добре, ну, нам це подобається. Добре, окей. Порівнюючи з Бахмутом, де ми бачимо постійне закидування живою силою з боку окупантів, фактично гарматним м'ясом, чи відбувається така ж сама тактика під Вугледаром, або до якихось інших мір і дій вдалися вороги? Ні, у нас зовсім інша тактика з Бахмутом. Ну, я одразу кажу, що в Бахмуті я не воюю, тому не служу, не знаю, але те, що я бачу зі ЗМІ та іншого, то в Бахмуті діють найманці Вагнера, і вони реально атакують силами піхоти. Тобто вони йдуть волнами, це абсолютно тактика генерала Жукова, коли там перша волна не дійшла, друга волна там дійшла 20%, третя волна там ще. Ну, коротше, отак от. У нас абсолютно не так, у нас регулярна армія діє, морська піхота, воздушно-десантні війська російські. Тобто вони діють по совєтському учебнику, тобто вони йдуть з артпідготовкою, з авіацією, потім вони їдуть на бронетехніці, на БМП, на БТРах, на танках, потім йде піхота, тобто все, як пише книжка. Але їм також це не вдалося. Але тактика з Бахмутом зовсім не порівняна. Тобто тут вони людей, ну, трошки жаліють. Ну, звісно, це їм не допомогло, але, в принципі, ну, тактика абсолютно військова. Принаймні, поки жаліють. До речі, нам здається, принаймні, що росіяни доволі поспішають, от, зокрема, до звернення Путіна до федеральних зборів, яке вже менш ніж за тиждень відбудеться. Чи є у вас таке відчуття? Чи намагаються окупанти наздогнати те, що не встигли за рік? Ну, мені важко сказати. По-перше, я за посадою зараз, за званням солдат, тому розмірковувати на такі речі не дуже, як скажемо, коректно з моєї точки зору буде. Але я думаю, що той наступ, який зараз є на Вугледар, на Бахмут, на Авдіївку, на Мар'їнку, на інші точки, це і є вся їх місць, яку вони можуть зараз показати. Ну, а це я вже кажу не як пресофіцер, а як просто громадянин цієї країни, яка аналізує ситуацію. Тобто все те, що вони зараз кидають на нас, це все, що в них є. Нового наступу, я думаю, що не буде. Тобто ви не вважаєте, що окупанти можуть мати успіх на Вугледарському напрямку? І хочу одразу запитати, перевага ЗСУ от саме тут, і вона в чому заключається? Перевага Збройних сил України заключається в тому, що Вугледар – це панівна висота, і ми на ній стоїмо, і під нею стоїмо. Окупанти діють знизу, тобто з ями, вони атакують нас знизу, і це для них дуже невигідно. І ми їх бачимо одразу, коли вони тільки планують свої атаки і штурмові дії з дуже великої відстані, ми одразу застосовуємо всі вогневі засоби, які в нас є.
Тому 72-га бригада фігачила їх з будинків багатоповерхової з вугледару, з ПТРК, їх танки. Тобто артилерія наша їх бачить, і тому вони в дуже невигідній позиції. Але в них є наказ, типу, взяти вугледар, ідіть вперед, там все беріть. Але, ну, першочергово ця операція була, вона приречена. Тому що ми їх бачимо, вони нас ні. І у нас є всі вогневі засоби, щоб їх знищити. І ми їх знищили. А чи багатий вугледар на трофейну техніку? Чи кидають окупанти своє озброєння на полі бою? Зараз я цього не можу сказати, я не бачив. Вони кидають, в принципі, свою техніку, але техніка їх вже вийшла з ладу, тому що ми її спалили. Вони тікають пішим порядком з своїх позицій. Тому трофейної техніки, насправді, я ще не бачив, тому що та насправді немає що трофеїти. Тобто все знищено. Снарядний голод – це актуально зараз для ворожої армії на вугледарському напрямку? Снарядний голод, в принципі, актуальний для російської армії по всьому напрямку. Так, вони стріляють значно менше. Але на такі операції, як вони були під час вугледару або під час Бахмуту, тобто вони знаходять снаряди. Але їх значно менше, ніж було, наприклад, навесні чи влітку. Тобто 60 тисяч снарядів, як це було влітку, вони не можуть випускати. Тобто, ну, звісно, вони знаходять техніку і снаряди на такі от тактичні операції, як під час вугледару. Але варто розуміти, що і у нас вже вистачає техніки, і у нас вистачає снарядів, тому що, в принципі, в цьому випадку у нас паритет. Тобто ми відповідаємо на весь їх вогонь, який вони застосовують проти нас. На сам кінець про цивільних хочу запитати, чи доводилось вам бачити, спілкуватися з жителями Вугледара? Там, за даними Daily Mail, 300 дорослих, щонайменше, досі залишаються. Чому не їдуть? Наскільки це небезпечно? Ну, варто зазначити, що моя бригада не стоїть в самому Вугледарі, ми стоїмо на околицях, тому спілкуватися з цивільними в Вугледарі я не мав змоги. Я знаю, що там є цивільні, але, ну, що вони говорять? Ну, говорять те саме, що вони завжди говорять. Я тут родився, я тут вираз, я тут хочу бути, я тут, коротше, ну, все таке. Тобто, нічого нового тут немає. Ну, більшість цих людей, вони насправді є ждуни, які чекають російську армію. Ну, варто розуміти, що в Вугледарі до повномасштабного наступу жило десь 1500 людей, ну, зараз залишилось 300. Ну, як і цих 300 людей, які залишились, вони викликають питання, скажімо так. Але вони залишаються, тому що вони кажуть, що немає їм куди їхати, в них немає грошей там тощо. Ну, це, в принципі, ситуація завжди така. Все ж таки, ми закликаємо громадян їхати з небезпечних ділянок, з прифронтових міст та селищ, берегти себе. Дякую вам за розмову, пане Євгене. Радий був з вами побачитись і поговорити. Буду радий, якщо будете брати участь у наших ефірах і надалі. Євген Назаренко, пресофіцер 68-ї окремої Єгерської бригади Збройних сил України. В ефірі «Апостроф ТВ». Ми ж рухаємося далі.